Процедуру спрощено. Тепер при укладанні декларації з сімейним лікарем пацієнту не потрібно нести копії документів, які підтверджують особу. Міністерство охорони здоров'я внесло зміни до наказу щодо вибору медика. Це значно зменшить витрати часу і паперу. Деталі ми з'ясовували у головного лікаря Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. А тему продовжить Надія Ніплюхіна. Медична реформа в Україні – одна з тих, яка реально втілюється в життя. Звісно, кожна новація не минає без труднощів, вони є і в цій сфері. Але тепер помітні позитивні тенденції, розповідає головний лікар Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук. Обираючи лікаря сімейної медицини, при укладанні декларації пацієнтам не потрібно нести з собою чи виготовляти додаткові копії документів підтверджуючої особи. Це спростить нам витрати на папір, а також коломиянам займе менше часу при укладанні декларації. Як це втілюється? Звичайно, людина, маючи підтверджуючі документи, паспортні дані, чи декларацію, чи ідентифікаційний код, чи свідоцтво про народження дитинки, звертається в оригіналі, маючи собою, звертається до обраного лікаря сімейної медицини, терапевта-педіатра чи сімейного лікаря, і має можливість протягом 3-4 хвилин здійснити свій вибір, уклавши електронний варіант декларації. Пацієнт буде отримувати електронну копію декларації, інша зберігатиметься у лікаря. Люди, які поки не обрали сімейного лікаря, все одно можуть розраховувати на певні медичні послуги. Це невідкладна медична чи екстрена допомога, консультації чи лікування у медиків первинної та вторинної медицини. Щоправда, коломиянам все-таки рекомендують зробити вибір, тим паче, що процедура вже спрощена. Для пацієнтів, які обрали лікаря, воно значно спрощує в житті стосовно можливості контакту зі своїм лікарем, навіть поза робочий час роботи амбулаторії. Це, я думаю, нововведення, яке ми давно чекали. Мабуть, десь знайшли порозуміння з Міністерством фінансів про те, що підтверджуючих документів осіб тепер копії не потрібно зберігати. Це спростить роботу і лікаря, і пацієнтам. Такі зміни вже відбулися, вони діють на сьогодні по всій території України. До слова, вже 50% коломиян визначилися із вибором і підписали декларації з сімейним лікарем. Понад 4000 людей не мають коломийської прописки, хоча, можливо, проживають у нашому місті. Вони вже користуються або можуть розраховувати на якісні медичні послуги. Я радий, що протягом цих останніх 2,5 місяців, не дотягуючи до 3, 50% громади вже здійснили свій вибір свого дільничного лікаря. На сьогодні ми вже отримали перші кошти фінансування з Національної служби здоров'я України. Це більша сума, яку ми щомісячно отримували по субвенції, навіть в минулому півріччі. Ну, є тенденція до того, що ми дооснастимо наші кабінети, наші робочі місця лікарів, і пацієнти зможуть отримувати гідніше і якіснішу медичну допомогу. Так, є певні обмеження, які вступають з липня місяця у зв'язку з договором з Національною службою, оскільки лікар буде видавати тепер тільки рецепти на амбулаторне безкоштовне лікування по програмі «Доступні ліки» і по програмі «Міський забезпечення амбулаторного лікування», де буде розширений перелік категорій населення, які мають пільгове лікування, але за кошти тільки місцевого бюджету. Думаю, що серпня місяця ми продовжимо далі видавати певний відсоток рецептів для безкоштовного амбулаторного лікування жителів міста Коломия. Якщо лікар буде працювати фізичною особою-підприємцем у приватному закладі чи змінювати місце роботи, наприклад, із міста в районі, переукладати декларацію не буде потреби. Медик лише має повідомити про нове місце роботи, і всі документи автоматично надійдуть до цього закладу. І вже там лікар, як і його колеги, надаватиме послуги пацієнтам. Якщо ще коломияни відреагують і збільшимо відсоток декларування, а я ставлю персоналу десь такий потребу, щоб ми до кінця року вийшли хоча б на 70-80% коломиян в укладанні декларації, то це буде достатній рівень забезпечення і тенденції до того, що у лікарів зростуть зарплати, зростуть табель оснащення в лікаря на робочому місці. Оскільки по гарантованому пакету з Національною службою здоров'я ми певні аналізи на гепатити, на ВІЛ, СНІД, на вагітність маємо право і повинні, зобов'язані робити безкоштовно прямо на робочому місці лікаря в амбулаторії. Інші лабораторні функції, там загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на холестерин, ми ще не маємо змоги робити, оскільки лабораторії не маємо. І цю функцію здійснює лабораторія центральної районної лікарні. Але я думаю, що до кінця року ми цю ситуацію виправимо.
Тобто все, що робиться на первинному рівні, воно є безкоштовне, і цей спектр цих послуг буде розширюватись з часом. Збільшено плануємо, що і отримаємо цю обіцяну лабораторне оснащення для лабораторії на первинному рівні. Це буде перша лабораторія у нас на первинці, тут в адміністративному корпусі, в амбулаторії номер 1, а з часом дооснастимо і кожне приміщення наших амбулаторій. До слова, в Коломиї вже є лікарі, які мають достатню кількість пацієнтів – понад 1,5-2 тисячі. Вони отримують і відповідну зарплатню – 10-12 тисяч гривень. Але є лікарі, з якими поки укладено лише 200-300 декларацій. Якщо ситуація не зміниться і вони не зможуть якісніше надавати послуги, то розраховувати можуть лише на мінімальну заробітну плату, або ж їм доведеться змінити професію.